Але наші військові, військове командування знали про це і розраховували свої сили для того, щоб зустріти вогнем ворога. Зараз йде жорстокий бій в Сумунах. Дивіться, 220. Охуеть, все-таки попали, да? Ну что, по 12 мне нам сказали, блядь, эвакуироваться. Ну где-то по первому прилетело. А там заводи нет никого, там нет. Ухвалюємо рішення про виділення 7 мільярдів 168 мільйонів гривень на відбудову нашої енергосистеми. За ці кошти буде закуплено обладнання для відновлення високовольтної мережі, а також для кращої синхронізації енергосистеми України та ЄС. Вдячні групі Світового банку, яка надала гранти для реалізації цього проєкту. Ситуація в енергетиці зараз одна з найскладніших. Ремонти мережі та генерації йдуть 24/7.